У Харкові впорядкують і відновлять роботу всіх наявних муніципальних парковок. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні 17-ї позачергової сесії Харківської міської ради. Ми сьогодні прийняли рішення, і я дав вказівку, щоб навести лад у паркування, навести лад у нічних парковках, привести їх в відповідний порядок з тим, щоб мешканці міста Харкова, які повертаються, які були у місті, могли користуватися цими парковками. Щодо транспортної реформи, що запроваджують у місті протягом останніх кількох років, то в цьому напрямку Харків готується до оновлення парку громадського транспорту. Цього разу місто налаштоване закупити електробуси. Якраз цей вид транспорту, вважають у муніципалітеті, має добре вплинути на заощадження для міського бюджету та і на екологічну складову, що є пріоритетом транспортного сектору провідних міст світу. Ми маємо кредитну лінію на закупівлю електробусів. Зараз працюємо над технічною документацією. Я хочу сказати, я дуже вдячний нашим міжнародним фінансовим партнерам. У мене були перемовини з ними у Лондоні, і під час цих перемов ми достигли певних домовленостей, і вже 15 мільйонів євро – це кошти Європейського інвестиційного банку, які будуть направлені закупівельно електробусів. Це сучасний транспорт для міста Харкова, дуже економічний транспорт. Ми розраховуємо десь на 30 електробусів. Крім цього, у комплекті к ним будуть швидкі зарядні станції для електробусів. Це дасть можливість нам економити на фінанси на перевезення харків'ян. І чи не найбільш доленосне рішення було ухвалене для підприємців. Так, для них на період воєнного стану у Харкові прибрали плату за землю. Не повністю, але пільги дуже серйозні. До цього всі підприємці, які працюють весь цей час в умовах війни, сплачували так, як це було ще у довоєнний час. Дуже багато підприємців зверталися до нас, що у 2022 році були активні бойові дії на території Харківської області. Крім цього, це стосувалося і міста Харкова. Ви пам'ятаєте, як були заходи ДРГ, як наші мужні військові їх локалізували усі. Але чомусь це не було включено міста Харків як учасник активних бойових дій. Тому ми сьогодні прийняли таке рішення щодо скасування орендної плати на землю для підприємців, і це дасть змогу підтримати наше підприємство. Крім цього, ми прийняли рішення, що стосується 2023 року, якщо є пошкодження у підприємствах, у власників тих і інших будівель, то ми відповідно до методики розрахунку, до того, які були тяжкі наслідки цих прильотів, будемо скасовувати орендну плату і податок на землю. Відповідно, від 30% і до 99%. Окрім того, сьогодні на сесії міської ради рішенням депутатів було виділено кошти на подальше відновлення понівечених війною будинків Харкова та на компенсацію за безоплатний для пасажирів проїзд в громадському транспорті міста. Леся Копелюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Новини Харків.